9 років тому, як голова Верховної Ради України, я підписав звернення до країн-членів НАТО щодо плану дій членства України в НАТО. І тоді парламент був заблокований більше, ніж на 30 днів. І зараз, через 9 років, той самий парламент, і, до речі, окремі навіть представники тодішнього парламенту, стоячи аплодували генеральному секретарю НАТО, який виступив в українському парламенті. Це означає те ж, за що ми боремося, це правильно. Це означає, що якщо боротися, то можна обов'язково перемогти. Зрозуміло, що членство в НАТО – це перспектива не сьогоднішнього і не завтрашнього дня. Але для України це екзистенційне питання. Питання виживання нашої країни. Тому час прийде, коли Україна стане членом НАТО. Ми дуже багато зробили для того, щоб Україна наблизилась до стандартів НАТО. Зараз нам необхідна підтримка країн-членів НАТО. В першу чергу це питання постачання оборонювальної зброї. І окремі країни-члени НАТО повинні прийняти це рішення, так як ми охороняємо кордони не тільки України, але й країн-членів НАТО. Так як ми бережемо життя не тільки українців, але й громадян країн-членів НАТО. Тому візит сьогодні Столтенберга, він є історичний. Історичний з точки зору, що прийшов час, коли генеральний секретар виступає в українському парламенті, і прийшов час, коли тепер НАТО повинно надати Україні безпекові гарантії.